Чубчик за Миколою Магерою. Жили собі шпаки. Батько і мати маленьким їсти носили, співати по-шпачиному навчали. Злагода й мир панували в шпаківні. У найменшенького шпаченяти був невеликий чубчик. Тож і назвали його Чубчиком. Чубаті шпаки дивина. Тож Чубчик так запишався, що почав із зневагою ставитися до своїх братиків і сестричок. Одного ранку Чубчик почув спів соловейків, які витьохкували в саду. І так йому сподобався той спів, що аж самому захотілося так заспівати. «Мамо, я хочу соловейком стати», – сказав Чубчик. «Соловейком, сину, треба народитися», – пояснила шпачиха. «А я хочу навчитися так гарно співати, як солов'ї», – наполягав Чубчик. «Спочатку навчися свистіти по-шпачиному», – промовила мати. «Набрид мені ваш свист», – гукнув Чубчик на весь сад. «Не хочу до віку вас чути». «Сину, хіба так можна про свій рід казати?» Злякано просвистіла шпачиха. «Не хочу такого роду», – кричав шпачок. «Вас і люди не слухають так, як соловейків». «Що ти говориш, сину?» – промовила зі сльозами на очах мати. «Ранньою весною прилітаємо ми, коли снігу ще багато на полях і в лісах. Як радіють діти й дорослі, коли почують наш свист. Люди кажуть, що на крилах ми їм весну несемо. Хіба цим не треба пишатися? Хіба наш спів гірший, ніж в інших птахів?» Довго шпачиха навчала розуму сина, та Чубчик не слухав. Змахнув крильми і подався в садок до соловейка. Знайшов там найстаршого солов'я, який сидів на гілці бузини, привітався і попросив: «Соловейку, навчи мене співати по-своєму». Соловейко здивовано глянув на Чубчика і запитав: «Чого це тобі раптом захотілося по-солов'їному співати?» «Понабридли мені шпаки з їхнім свистом», – відповів Чубчик. «Мені до вподоби солов'їна пісня, якою ваш рід людей звеселяє. Ще не чув, щоб пташки цуралися свого роду», – поважно промовив соловейко. «Бо споконвіку так ведеться, що шпак співає по-шпачиному, а соловей – по-солов'їному. Але коли тобі так захотілося навчитися співати по-нашому, то зоставайся». Усю весну навчався в соловейка Чубчик, та нічого в нього не виходило. Він розучився свистіти по-шпачиному і не навчився співати по-солов'їному. Тільки й того, що запам'ятав тьох, тьох, тьох. Потім Чубчик усе літо вчився в інших птахів – у синиці, у ворони і в горобців. Та вивчив лише цінь-цінь, кра-кра, жив-жив. Шпачкові здалося, що тепер він найрозумніший серед птахів. Якось Чубчик побачив на ясені силу селенну шпаків. Вони висвистували один поперед одного, бо прощалися з рідним краєм до наступної весни. Збиралися у вирій. Прилетів до них і Чубчик. Він гордо глянув на батька і матір, братів і сестер, сів на самісінький вершечок осокора і заверещав: «Фіють, фіють, кра, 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 тьох, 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 жив, жив, цінь, цінь, жив, жив, кра». Шпаки принишкли, слухаючи Чубчика.
А коли той утомився верещати, птахи так зареготали, що аж затремтіло листя на деревах. Соловей сміявся, аж за боки брався. У синиць від реготу аж сльози виступили на очах, а горобці так похрипли, що не могли й слова вимовити. Чубчик із сорому ледь не звалився з осокора. Присоромлений, осміяний, він повернувся додому. «Що будемо робити, сину?» – запитали батьки. «Буду слухати вас. Хоч і пізно, сину, але добре, що за розум нарешті берешся».